Леся Приміч каже, менш за все хотіла б називати свою виставку звітною або якимось подібним терміном. Переконує, живопис приносить їй перш за все насолоду та радість. А тому мета експозиції – поділитися цими почуттями і передати їх людям. Все, що є внутрішнім станом художника, воно так чи інакше виливається на його полотна. Тому що художник тільки те, що має сказати, що має в своєму серці, те він може виплеснути на своїх роботах. А я думаю, що цей стан піднесення, такого радості, щастя, він передасться і глядачам. Колеги, художниці відзначають особливий стиль картин Лесі Приміч. В натюрмортах, пейзажах і в сакральних роботах, присвячених християнським святам та символіці, особливу роль відіграє композиція малюнка. Виходячи на природу або натюрморт пише, вона не просто списує, а компонує, замислює їх, як справжній художник. Це дуже приємно. І що хочу відмітити, що дуже багато роботи є на сакральну тематику. Мистецтво Лесі Приміч відрізняється такою особливою жіночністю і такою, я би сказав, легкістю і ніжністю. Леся Приміч, крім живопису, викладає в Закарпатському художньому інституті. А ще є мамою трьох дітей. Каже, поєднувати те, що любиш, зовсім не складно. Три пасхальні дні позаду, і сьогодні Площа Народна знов стане буденною. Протягом 10 днів ці пасхальні дерева прикрашали Ужгород. І сьогодні вони їдуть додому. 54 ковані дерева, кілька тисяч писанок, кожна з яких – витвір мистецтва. А ще декілька сотень юних писанкарів та більше 20 тисяч гостей фестивалю, що відвідали Площу Народну протягом 10 днів. Ось таким був масштаб конкурсу «Воскресне писанко», який проводився вперше і залишив по собі хороші враження навіть у тих, хто серед переможців не був. Головне – не місце участі. Ми не зайняли, але я рахую так, що наша школа не була гірша за інші. А перемогли у конкурсі команди Хустського району, Закарпатського центру науково-технічної творчості та Міжгірського професійного ліцею. І хоча дух змагання серед учасників конкурсу відчувався, головна мета акції була іншою і її, за словами організаторів, досягнуто. Свідчить про це і громадський порядок на площі. За всі 10 днів на Великодні деревця жодного разу ніхто не зазіхнув. Ніяких особливих випадків по відношенні до експонатів, по відношенні до деревцят, по відношенні до писанкової продукції не було відмічено. Тобто практично всі експонати були максимально збережені. Тому ми черговий раз підчеркнули, що якщо справа стосується прекрасного, то відповідно і люди реагують це з порозумінням. Фестиваль-конкурс «Воскресне писанко» вдався. Організаційні моменти враховано, учасники задоволені і з намірами і наступного року привезти до Ужгорода свої роботи. А поки писанкові дерева роз'їжджаються у райони, аби рівно за рік повернутися знову. Почесний президент Ужгородських Карпат Олександр Ледида у тандемі з олімпійською чемпіонкою Ніною Гацько урочисто перерізали червону стрічку. І більше півтисячі гандбольних шанувальників із неприхованим захопленням гайда споглядати спортивну споруду. Сподівання виправдались навіть у найвибагливіших. Це єдиний комплекс в Україні зі стаціонарним та рефлексовим покриттям, яке обов'язкове для матчів національної збірної та Ліги чемпіонів. Це спортивна арена, яка відповідає європейським нормам. Європейське покриття, яке сьогодні дозволяє грати команді «Карпати» в Лігі чемпіонів. Тому що в минулому році, зайнявши перше місце в Україні, ми не могли грати Лігу чемпіонів, тому що на території України тільки в двох місцях є таке покриття, на якому дозволяється грати Ліга чемпіонів. Ще це Київ і Одеська область. Першим зіграти на «Карпати» арені поталанило господарям, які в третьому матчі фінального туру мірялись силами із третьою командою Суперліги Херсонською Дніпрянкою. Наставник бронзового клубу Михайло Мілославський не приховував. На рівних з чемпіонками хотілося зіграти бодай один тайм. Але інше завдання стояло перед Ужгородками. Перший м'яч у матчі, а зрештою і в спорткомплексі загалом, закинула Аліса Шолковська.
На перерву карпатівки пішли за більш ніж комфортної переваги у 5 м'ячів, а в другому збільшили її до 12. У підсумку 31-19 на користь підопічних Петровського. Найбільше м'ячів 11 у складі Карпат закинула Марина Лєбєдєва. Важка була гра в плані якому? Це вже ми декілька днів граємо і зміна покриття, і в принципі незвичний зал. І ми не мали права, і не хотіли, і не можемо програвати, тому що і відкриття зала, і дівчата вийшли настроєні. Але треба було час, щоб акліматизуватися до цих умов. І, в принципі, акліматизувалися, і ви бачите рахунок на нашу користь. В принципі, контрольована була гра. Обіх команд матч був определеним іспитанням, тому що ми перейшли з юності, де грали всі дні на дерев'яному полу, перейшли в великолепний спортивний комплекс на совершенно іншим, сучаснішим європейським покриттям терафлексом. Безусловно, результат абсолютно об'єктивний, не ссилаюсь ні на які покриття, тому що сьогодні Карпати і більш майстровита команда, ніж ми, і більш опитна. Вот. І задачі перед ними стоять совершенно інші, ніж перед нами. Шлагбаумом із квітів і дерев відгородили пішохідну зону площі Петефі від проїжджої частини. Відтепер люди матимуть більше місця для прогулянок, адже автомобілям тут паркуватися заборонено. Перехожі одразу оцінили це нововведення. Ну, зараз машин нема, зараз не заважають. А як раніше? Раніше заважали. Ну, трошки, так. Да. Заважали, особливо з коляскою. Маневрувати серед них то важкувати. Я недавно проходила і навіть не подумала, машина прямо на мене наїжджає і ще й накричали. Так що я за те, щоб була вільна зона. Я в церкву ходжу, ми от відемо завжди, повно машинин, коли аж опасно, бо ті, знаєте, лихачі, вони так собі, знаєте, на широку ногу. Водії сприйняли нововведення без особливого ентузіазму. Кажуть, що заборона паркування створила на площі справжній транспортний колапс. Люди стають три ряда машин. Три ряда машин, середня машина не може виїхати, залишають крайню машину. Всередині людина не може по час, по півтора стоїть, чекає, поки хтось прийде і випустить його. Ну, тому це куча незручностей, куча чуть не до мордобоїв, люди доходять і прочі. Найбільше власники авто скаржаться на недієвість нових правил. Мовляв, декому можна їздити, а іншим зась. Припарковані тут автомобілі свідчать про те, що не всі водії сприймають площу Петефі як пішохідну зону. Машини й досі заїжджають сюди з Київської та Православної набережних. Саме паркування автівок на площі Петефі викликає чимало суперечок. Інспектори ДАІ не вбачають в цьому проблеми. Прилаштувати машину вони пропонують на Швабській, Толстого та інших сусідніх вулицях. Наш водій звик до того, що якщо мені необхідно зайти в магазин одягу, то я автомобіль зобов'язаний поставити в 5, максимум 10 метрів від дверей цього магазину. Я вважаю, що якщо мешканці, гості нашого міста пройдуть лишніх 100 метрів, це буде виключно на благо як і їм, так і всім іншим мешканцям міста Ужгорода. Представники ДАІ розповідають, незабаром клумби посунуть іще на кілька метрів до проїжджої частини. Таким чином хочуть взагалі обмежити паркування авто на площі. ДАІвці сподіваються, що ця частина Петефі назавжди залишиться пішохідною. Перша в державі молода капуста потрапляє на столи українців саме звідси. Село Заріччя на Закарпатті – справжній капустяний край. Населення села Заріччя трохи більше 4 тисяч людей. Практично всі займаються вирощуванням капусти. Кожен вільний клаптик землі відведений під парники та городи. Жінки висаджують зранку до ночі на колінах, а чоловіки носять капусту, потім і капусту поливають. Треба поливати через 2 дні, щоб гарна капуста була. Ну, щоб капуста була готова десь около місяця. 30 днів. Вирощування ранньої капусти – це трудові будні приватного сектора. Робота починається з посіву у листопаді, потім висадка у лютому, а збір першого врожаю припадає на кінець квітня-травень. Як правило, вегетаційний період цієї капусти – 45-50 днів. Та через те, що минулорічна зима виявилась надміру сніжною і холодною, а опісля весна – дощовою, перша капуста достигла лише тепер. З 1 гектару у селі збирають до 40 тонн капусти. Так триває 6 тижнів.
Протягом цього часу ціна різко падає. На саму першу капусту досить висока ціна, а оскільки вирощуванням ранньої капусти займається майже кожне подвір'я і нема такої сильної реалізації в продажах, після свят ціна дуже різко обвалюється, і якщо на сьогоднішній день ціна 10 гривень, то я думаю, що через недільку вона може впасти навіть 2 гривні, а то і нижче. Ну, при ціні 4 гривні це люди просто по нулях попрацювали. Закуповують капусту представники великих торгівельних мереж України тут же у селі. Найбільше продукції йде в Київ. Цьогоріч вперше у Заріччі почали займатися і масовим виробництвом салату. Насіння, як і для капусти, використовують голландське. Продаватиметься салат у горщиках, що дасть змогу збільшити як термін реалізації, так і термін споживання – з кількох днів до 2 тижнів. Це є чистий продукт, тим більше, якщо він вирощений в хороших умовах, на так називаємо гідропоніці, то це дуже хороша якість. Там взагалі немає ніяких ні фунгіцидів, ні ексцидів, взагалі нічого. Це чисто екологічний продукт. Окрім капусти та салату, цього року в Заріччі обіцяють і перший врожай закарпатської дині. Поки лише в експериментальних кількостях, а за кілька тижнів місце молодої капусти в парниках та городах займуть помідори, перець та огірки. Хресна хода пройшла Закарпаттям уже вдруге, тому що святих царя Константина Великого та його матері Елени в нашому краї вперше. Цьогоріч охочих помолитися та вклонитися часті древу Христа Господнього та мощам рівноапостольних було чимало. Церква каже, що до цих християнських святинь звертаються з молитвою про добро, мир, злагоду в сім'ї та об'єднання православних вірників. Посвяття Володимира Багринського митрополита Київської всієї України, зараз Україною, кожної єпархії Української православної церкви здійснюється хресна хода. В цьому році виповнюється 1700 років з дня підписання святим рівноапостольним царем Константином Миланського едикту, за яким християни були у рівних правах з язичниками. Сьогодні не люди прийшли до святих, а самі святі прийшли до людей. Як раніше, 1700 років тому, так і сьогодні святі Константин і Елена побували трошки більше за межами Візантійської колишньої імперії. Вони завітали сюди до нас на Карпатські гори. У рамках дводенного візиту хресна хода прийшла в кількох медичних установах області. Зокрема, мощі святих побували в Мукачівському психоневрологічному інтернаті та міській клінічній лікарні, що в Ужгороді. Медики кажуть, така подія в їхньому закладі насамперед сприяє духовному оздоровленню пацієнтів. Пацієнти сприйняли із великою радістю, тому що ми, скажімо, з Божою допомогою стараємося зцілити хворих, це фізично, а з допомогою цих святих це є ще і духовне зцілення. Так що це лише допомагає у подальшому, покращому виздоровленню наших хворих. У Свято-Хрестово-Здвиженському кафедральному соборі вклонилися мощам і самі ужгородці. На зустрічі святинь прибуло духовенство з різних районів Мукачівської єпархії, намісники та настоятельниці монастирів. Високопреосвященніший архієпископ Феодор каже, що така подія є особливою для краян та вірян. Вперше в історії Мукачівської єпархії нас відвідали мощі святих рівноапостольних Константина і Єлени. І частичка Животворящого Христа Господня, за що ми, звичайно, вдячні і хочемо, щоб Господь благословив нашу церкву, наш рідний край, всіх жителів, які тут живуть, і щоб благословіння цих святих угодників Божих почувало на нашим рідним Закарпатським краєм. Наступними, хто вклониться святиням, будуть мешканці Чернівецької та Тернопільської областей.